8 березня – Міжнародний день жінок. Та святкувати це свято українцям чи ні? З цього приводу культурні, громадські діячі та політики сперечаються вже давно. Свято планували відмінити, перенести. Думали залишити цей знаковий день, однак без вихідного. Останнє питання вирішили задати українцям. У застосунку «Дія» розпочали голосування. Понад 2 мільйони українців взяли участь в опитуванні про 8 березня в Дії. Неймовірний результат, наш рекорд. Більшість голосувала за те, щоб залишити 8 березня вихідним, а саме 1,3 мільйона голосів. Вдячний всім, хто голосує і допомагає нам будувати електронну демократію. Також, згідно результатів голосування, 62% жителів України хочуть вихідний у Міжнародний день жінок. Понад 32% вважали, що цей день має бути робочим, а трохи більше, як 5% не змогли визначитись. Думки Ужгородок здебільшого із результатами опитування збігаються. Краще, щоб він був вихідним днем і щоб його залишили. Все ж таки, це якась історія, все-таки пов'язана з тим, що його встановили як свято. Зазвичай просто так нічого не буває, тому можна сказати, що... Краще був. Я не знаю. Треба нічого міняти. То все дурниця. Напевно, буду дарувати. Женщини повинні відпочити, і женщини повинні почуватися женщиною. Всіх женщин поздравляю зарані, желаю бути любимими і щасливими, головне – здоровими, і мирне небо, щоб було. Пані Інна однозначно вирішила, принаймні цього року День всіх жінок святкувати не буде. Це від душі, стану душі залежить. Тому я сприймаю весну цілосно, не прикладаючи, що це іменно 8 березня. Це моє бачення. Кожного свої, може, якісь сподівання, хтось хоче отримати якийсь подарунок. А для мене подарунок, коли буде перемога, мої діти будуть зі мною разом, а не на фронті. Під час воєнного стану цього дня, як і на інші свята, вихідний день не передбачений. На роботу вийти доведеться. Але чоловікам Ужгорода це не заважає робити приємні сюрпризи для своїх жінок. Звичайно, ми будемо вітати. Все, що я можу сказати, бо це наші жінки, українки, самі найліпші у світі. Таких не де, не в одній країні світу, тільки українські жінки самі красиві, самі мудрі, самі умні і самі найкращі хазяйки по все світі. У середмісті Ужгорода вже наповну продають квіти. Свої пан Сергій виростив самотужки. Привіз їх аж із Ком'ят. Та сумнівів, що продасть, і немає. Свято є свят. Тюльпанчик. Та весняна квітка. Та підходяща ціна. Не є дуже за велика ціна. Скільки пашкою, наприклад, будь-ківа? З цибулькою 50 гривень штука. А без цибульки? 35 без цибульки. Ціна дуже гарна. Та вочевидь, питання, що робити зі святом, вирішуватимуть ще довго. У Верховній Раді зареєстрували низку законопроєктів. Одним пропонують скасувати святкування Міжнародного жіночого дня, а натомість встановити День української жінки – 25 лютого, на день народження Лесі Українки. Іншим пропонують перейменувати свято як День матері та жінки, День весни – жіночих прав. Та врешті, у кожної сім'ї самотужки вирішуватимуть, святкувати чи ні. А якщо так, то що саме – День боротьби за рівність прав, весни чи жінки.